Один, два, три. Один, два, три. Короче, перевірте зв'язку, як мене чути. Слухай, дай мені. Мій брат свадебний фотограф, ти шариш. Що? Ну, дай, ну я хочу... Що, що? Давай. Дай, я зможу зняти нормально. Благаю тебе. Ну, дай. Ну, все, все, все. Ти нудний, все, все. Я нудний. Пішли з мною. Інстаграм. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. Що це? Окей, привіт. Привіт, я Саня. Привіт. Хто така? Ліза, буду з вами вчитись. Звідки приїхала до нас? З Києва до бабусі приїхала. Граєш в баскет? Вибач, Макс. Ліза. Дуже приємно. Я просто побачив у тебе... Це та... сьогодні гуляла, знайшла на березі. Чесно кажучи, це, мабуть, мій, бо я загубив свій. О, сорі. Нічого. Допоможеш? Можна? Ти з Києва? Так, до бабусі переїхала. Може, зіграємо якось? Зіграємо якось. Ти є в Інстаграм? Може, знайдемося? Окей. Вибач, ми ж знайдемо. Так. Легко запам'ятати. White Kobe. Ну, привіт. Привіт, Саша. А я бачу, новенька вже освоїлась, так? Мені вже час. А ти, я бачу, часу не гаєш, так? Не дає шансів іншим. Я в тебе забув спитати, чи що? Тихо, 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 зараз. Ей, ви чого? Тихо, нормально все. Опа. Стопай, давай, стопай. Ми поговорити хочемо, все добре. Ліза, так? Да. Ти нормально? Тільки прийшла в цю школу, вже лізеш до мого хлопу. Так, пісенько, віддай. Тут свої правила. Лови, лови. Ну, стоять. Давай. Суки. Ще раз побачу біля наших хлопців, а особливо біля мого, буде трохи по-іншому. А поки... лови аванс. Сука. Ефір, ми запускаємо новий тренд, тож приєднуйтесь. Ви знаєте, що таке собачий кайф? Ні? Тож дивіться відео і все побачите. Ми любимо вас, цьомки! Можете розійтись, Аню не видно. Потрібен шар. А тепер стій, не дихай, затримай подих. Затягуй. Не дихай. Ніколи не полюбить. А може краще, якби мене взагалі не було? Вони як дві краплі води, але Анічка така правильна. Я завжди брала провину на себе. Я тебе ненавиджу. Я весь світ ненавиджу. Я себе ненавиджу.
тебе непогано виходить. Ти давно граєш? Грала колись. Хочеш, можемо зіграти? Давай. Добре. Дивись, ти коли кидаєш, трохи поспішаєш, можна? Угу. Дивись, візьми знизу м'яч, лівою рукою притримуй його збоку, трохи в колінках. Призівні ноги і на рахунок три давай. Раз, два, три. А ти сонячна. У тебе сонце в волосі. Ну що, зіграємо кит? Ну, нехай кит. Слухай, я хочу тобі дещо розказати. Ну, привітка. Ой, слухай, мала, може до мене? Що? Ти думаєш, я не бачив, як ти на мене в школі дивилася? Так, віддай телефон. Слухай, ми просто поспілкуємось. Віддай телефон. А може ти мені взагалі подобаєшся, а? Не пусти, бо буду кричати. Кричи. Ну, поможіть! Сука, тобі з першого разу не дійшло, щоб не лізти до мого хлопця. Ти ідіотка! Ідіотка, не розумієш, ло? Не лізь до мого хлопця! Не лізь, розумієш? Та відвели, блядь, і дружи! Прошла в жопу! Ідіот! Кончена, мрад! Якого хуя? Якого хуя ти до неї ліз? Скажи мені, якого хуя? Дітка, та не гані, вона сама на мене накинулась. Ну, давай. Подобається. Відпустіть, будь ласка. Відпустіть. Допоможіть. Ми пограємося. Відпустіть, будь ласка. Відпустіть. Тримай. Зараз ми покажемо майстер-клас, як провчити ці пісні «Київ з кошмару», яка посяє на чужин. Перед вами сучка з Києва, яка приїхала і почала тут твої права качати. Сідай! Давай, давай, сідай! Мала, досить, досить! Заткнись, не лізь! Сідай! Давай! Марина, досить! Досить, заспокойся! Тихо, заспокойся! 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 Все добре, все добре. Зрозуміла, як це вести, да? Давай. Thank you.
Куди ти встигла, блін? Клас. Молодець. Русалочка, бля. О, зараз цей момент буде. Диви, диви, жесть. Так, все, давай, заливай. Блін. Логічно. Що ви смієтесь? У неї закритий аккаунт. Бля, сучка обламує весь кайф. Такс. Опа! А? Молодець. А що, по фоточкам? Я перезнімочка, прикинь. Йоб твою, як дві каплі. Ребят, паліть. Ну, ця в Києві залишилась. А, дивіться, в неї є аж один друг. Такс, я це зроблю. Завтра напиш мені, як подруга готова, щоб ми зробили це разом. Кохаю тебе. Це був нещасний випадок. Що за бред? Бред. Хотіла розкрутити аккаунт. Це була ідея моєї сестри. Тепер її немає. Мене відправили сюди. Думала, що знайду друзів, але... Я готова. Завтра стану сіллю для моря. Вона завтра стрибне. Заспокойся. Що? Це ми... Ми її довели. Ти на букалку? Нас посадять! Йо? Треба це зупинити! Заспокійся, да заспокійся. Ну... Відвали від мене! Дурка. Алло, поліція? Допоможіть, Лізочка хоче сорнути. Thank you.